Ушкодження мембран клітини викликає ламки судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час гадати про квертин. Загроза з боку Північної Кореї і наявні, і потенційні заступник держсекретаря США Курт Кембл обговорює сьогодні у Сеулі, це Південна Корея. Власне, йдеться про двосторонню співпрацю з Америкою задля зміцнення безпеки Індо-Тихоокеанського регіону. Ну, а напередодні про фактичне включення Північної Кореї у російсько-українську війну вже офіційно заявив Володимир Зеленський. Окрім своїх солдат і офіцерів, як саме Пхеньян допомагає Москві? Яку зброю дає вже і що обіцяє у перспективі? Усе про співпрацю двох диктаторів – Путіна і Кіма. І про те, як приборкати підсанкційну КНДР. Олена Чернякова. Червень. Путін висить у Пхеньяні ледь не на кожному стовпі. Російські диктатори із Кім Чен Ином разом проводять 2 дні і підписують угоду про всеосяжне партнерство, один з пунктів якої передбачає надання взаємної допомоги у разі агресії проти одного із підписантів цього документа. Ймовірно, саме тоді диктатори домовилися про відправку частини військ КНДР до Росії. Як доказ, на початку липня до Москви приїздила елітна делегація з військової підготовки на чолі з президентом Північно-Корейського військового університету. А у вересні до Кім Чен Іна літав секретар Радбезу РФ Шойгу. Не минулої місяця від їхньої зустрічі, як з'явилися перші докази присутності військових КНДР, уже навіть не в Росії, а в Україні, на окупованій Донеччині. 6 офіцерів із Північної Кореї загинули разом із росіянами після удару ЗСУ по військовому об'єкту. Присутність солдат з КНДР фактично підтвердили і у Сеулі. Тепер про це заявив і Володимир Зеленський. Це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей з Північної Кореї до військових сил окупанта. Чи означає це безпосередню участь КНДР у війні проти України? Адже фактично Пхеньян і так грає на боці Росії. Північна Корея постачає ракети, форму, мільйони снарядів і ракети, а їхні уламки знаходять по усій Україні. Ще у вересні очільник ГУР назвав Північну Корею головною проблемою України. Та поки розвідка не зафіксувала масштабного перекидання військ. Але солдати КНДР є. Вони проходять підготовку у Росії і на наших окупованих землях. Мова може йти про 2000 бійців. Надається озброєння, є спеціалісти, які його обслуговують. Можливо, є інженерні підрозділи, які займаються будівництвом фортифікацій. Тобто це вже фактично участь. Навчальна місія, яку там чудово вони розгорнули, а було, до речі, повідомлення про те, що вони знаходяться на полігоні під Маріуполем, де відбуваються тренування цих північно-корейських підрозділів. На фронт їх можуть перекинути до кінця року, пише видання Washington Post, із посиланням на джерело військовій розвідці. Найбільш ймовірне їхнє місце розташування – російське прикордоння. Приміром, та ж Курщина. Це дозволить вивільнити російські резерви, перекинути їх безпосередньо на ті місця і ті ділянки фронту, які росіяни вважають це пріоритетним. Ще одна версія. Північно-корейські солдати будуватимуть фортифікації і братимуть участь у спецопераціях. Росії треба піхота, а Кім Чен Іну – продовольство. Тож потенційно кількість бійців КНДР може збільшитися. Росіяни часто вербують солдат в Індії, країнах Африки та Латинської Америки. Навіть зараз такі є у нас у полоні. Та найманці дорого обходяться Кремлю. Оголошувати мобілізацію ж всередині Росії Путін не поспішає, а наступати хоче. Кілька десятків тисяч військовослужбовців з КНДР могли б бути для нього таким собі стратегічним резервом, який можна було б використати під час проведення наступальних дій на території України. Очевидно, що Путін хоче наступати. Для Пхеньяна, де місцеві живуть без доступу до інтернету і під суцільними санкціями, відправка військ радше є перевагою. Бо покарання від Заходу вони не особливо бояться. Зазумбовані солдати ставити під сумнів наказ товариша Кіма не будуть. А натомість здобудуть бойовий досвід, якщо виживуть. То Росія буде за цих військовослужбовців платити. Далі, це збереження стратегічних відносин з Росією, які дозволяють КНДР одержувати доступ до певних технологій ядерних,
авіації, космічних тощо. І таким чином, знову ж таки, суттєво посилювати вагу і значимість КНДР. А це вже виклик Сеулу. Буквально у понеділок Пхеньян віддав наказ артилерійським підрозділам бути готовими до ведення вогню. А у вівторок все ж підірвав дорожні сполучення між республіками, про що й попереджав Сеул напередодні. Ми бачимо, що вони готуються до підриву міжкорейських доріг. На тлі загрози з боку КНДР заступник державного секретаря США їде до Південної Кореї. Українські ж експерти кажуть, це навряд перейде до відкритої війни, бо дорого обійдеться товаришу Кіму, армія якого не воювала останні 80 років. Натомість провокації на кордоні можливі. Додатковий, скажімо так, напрямок, який Путін доручив своїм північно-корейським партнерам створювати, щонайменше імітацію нестабільності на Корейському півострові для того, щоб розтягувати увагу і сили коаліції Заходу. Аби приборкати мілітаристські потуги Північної Кореї, сили коаліції Заходу, вочевидь, будуть направлені на Китай. Бо КНДР – це зона впливу Піднебесної, без згоди якою не було б жодних змов двох диктаторів. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини».